Привіт, Дарі. Спроба номер два. Дивіться, отак не треба. Не треба так на танці ходити. На танці треба збирати волосся, щоб воно не заважало, щоб не було можливості виправляти його під час занять. Тому ми все це знову абракадабра. Тут все класно. Просто для життя це супер. Ну, а на танці будемо збирати волосся. Цей раз у нас все є. Во. Повертайся. Отак ми приходимо на танці. Які молодці. Повертайся. Супер. Так.